передача «Доброго дня». Сьогодні ситуація у владних колах Сміла лише загострюється. В усьому при цьому звинувачують депутатів і звучить ваше ім'я як лідера більшості депутатів, принаймні неодноразово на цьому наголошував секретар міської ради Віктор Федоренко. Тому саме вас запросили прокоментувати ситуацію, яка склалася на сьогоднішній день, і чи бачите ви вихід із неї? З приводу згадування мого ім'я. По-перше, міський голова чомусь вирішив, що більшість навколо одної людини створена, так більшість створена навколо тих питань, які ми вносили перший раз, ще півтори-два місяці тому. Це зарплата медичних працівників, від якого він тікав, і звільнення секретаря міської ради Федоренка. І скасування безпосередньо рішень виконкому, тих рішень виконкому, які вони наголосували по перекиданню з пільгових ліків і так далі. З приводу спілкування з міським головою. Ми, як депутати міської ради, намагалися неодноразово, їздили на зустрічі поодинці і збиралися з ним розмовляти. Немає відповіді на питання. Є або його думка, або невірна. Все. Він вважає, що він правий у всьому, всі інші – це їхнє… Ми повинні робити так, як хоче він. Ми прийшли на сесію, задаємо конкретні питання. Ти вніс в декларацію суму коштів 780 тисяч, там, з копійками, я не пам'ятаю, зміни до декларації. Це ті кошти, які він отримав по суду за час вимушеного прогулу. При тому, що неодноразово, ви пам'ятаєте, він розказував на сесіях міської ради про те, що він йому ці кошти не потрібні і так далі. Тишком-нишком провели рішення суду, в якому сторона Смілянська міська рада була не проти, апеляційні сроки на оскарження вийшли, і він спокійно отримав майже 800 тисяч гривень з міського бюджету на карман. Це при тому, що медики без зарплат. Ситуація з питаннями по виконкому. Приходить діючий склад виконавчого комітету, в якому, до речі, секретар міської ради Федоренко з тою своєю групою депутатів, яка зараз там їх підтримує, виключили свого часу міського голову з виконкому. Але ж нині він голосує. Це незаконно було. Але вони це зробили, і який персональний склад є. Але ж такі особи, як Гончаренко, який був першим заступником, він був за посадою. Його звільнили, він ходить, голосує. Є такий депутат, верні, не депутат, а заступник міського голови, як Іщенко Павло Іванович, заступник по ЖКХ. Це людина, яка була прийнята заступником міського голови з питань ЖКХ, не введена в чисельний склад і персональний виконкому, але теж ходить і голосує. На підставі оцих матеріалів, зібраних по виконкому, була заведена кримінальна справа про нелегітимний склад виконкому. Вони і надалі продовжують робити те, що роблять. Ми кажемо, давайте приведемо у відповідність виконкому. Він це нікому не потрібен. Тому що той виконком, який зараз є, правдами і неправдами приймає рішення ті, які вигідні безпосередньо міському голові та секретарю міської ради. Тому така ситуація. Роман Миколаївич, під час останньої сесії, точніше, під час останньої спроби її провести, Віктор Антонович Федоренко, секретар Смілянської міської ради, зауважив, що можливо рішенням виконавчого комітету виплатити зарплату медикам. Насправді рішенням виконавчих комітетів, тільки вони наприймали на сьогоднішній день, вже заведена кримінальна справа по цим діям міського голови і секретаря міської ради, як членів виконавчого комітету. Але ж міський голова, який веде виконком, був виключений з виконкому тим же секретарем міської ради свого часу, і на сьогоднішній день вони в такому складі проводять виконком. Це нереально, тому що в межах розпорядників коштів тільки можуть перекидати виконавчим комітетам, і то з подальшим затвердженням на сесії міської ради. Ми зразу попередили їх. Тобто казначейську службу не пропустить? Ми вимушені були, при тому, що міський голова постійно втікає. Ви бачили, це неодноразово було на ваших сюжетах, як ми ходили до нього спілкуватися, як він бере і тікає від нас. Просто. Так як сесії, так як від нас, так як від медиків з цього разу. Ми були вимушені самі провести сесію. Обравши головуючу, є діючий регламент міської ради, відповідно до якого ми обрали головуючу, і провели просто сесію з тими питаннями до включення до порядку денного, згідно того ж регламенту про бюджетне питання. Питання про звільнення секретарів міської ради, тому що він своїми розпорядженнями призначав, змінював, відстороняв, як не Федоренка, то Синьогуба. Це все призводить до витрат з бюджету коштів. Вони отримують зарплату, і досить немаленьку, до 30 тисяч гривень в місяць.
Тому це великі кошти для бюджету, які зараз платяться, комусь не платяться, зараз знову почнуться судові тяганини з будь-якої сторони, і вони будуть виграти. Тому ми проголосували про відсторонення і обох секретарів, тому що потрібно з цим ділом закінчити. Скасували ті рішення виконкому, які вони наприймали до цього, і проголосували бюджетне питання. Бюджетне питання, воно тяжке. Не можна проголосувати бюджетне питання трьома там строчками чи якось ще. Бюджетне питання готове ціле фінансове управління міської ради, в якому є куча людей, які спеціалісти в цьому питанні. Ми переписали пояснювальну записку, взявши попереднє рішення, тому що доступу до фінансового управління в нас немає. Забороняють спілкуватися, вони нам не допомагають. Точно так, як і організаційний відділ, в якому сидять люди. На інший день ми прийшли, там три особи, вони десь пропали. На питання, де вони, ніхто відповісти не може, працюють в дистанційному режимі. Ну, то в мене тоді питання до всіх там. Працюють в дистанційному режимі, чому не отримують 47 мільйонів на рік заробітних платні, коли всі сидять вдома і виживають на останні кошти. Тому ми були вимушені провести ці питання на сесії самі. Ми зібралися до 8 годин вечора, писали протокол сесії і так далі. Ми ці всі документи скріпили, прошили, поставили підписи і намагалися передати в організаційний відділ ради. Прийшовши туди, ви теж бачили, ми прийшли туди, там нікого не було на роботі на момент ранку там, наступного дня. Ми були вимушені знову піти в перший кабінет і передати це через відділ звернень громадян, де особа, яка приймала документи, пообіцяла, що документи через півгодини будуть у міського голови. Міський голова, це було громадське зібрання, це незаконно. Та стосовно законності будь-яких нормативних актів України, може вирішувати одна інстанція – суд. Тільки суд, не міський голова, не Хоменко, не Федоренко, не Цепко не має права визначати законність нормативного акту. Він прийнятий, крапка. Ми передали його в виконавчий комітет, будь добрий, постав на ньому дату, віднеси в казначейство. Після чого, якщо тобі не подобається, бо ти вважаєш це незаконним, звертаєшся до суду і в судовій інстанції оскаржуєш певні дії. Цього ніхто не хоче робити, ми йдемо путем шантажа. Так? Це незаконно, робіть так, як хочу я. Але ж є 20 думок людей, які не працюють в бюджеті, які займаються бізнесом, працюють на інших роботах. І є думка одна міського голови, я вважаю, що не дуже компетентна. І він каже, ви всі не праві, я правий. Так не буває. Якщо всі вокруг тебе не праві, потрібно повернути голову і подивитися на себе. Для початку. Нині в соцмережах всі звинувачення сипляться саме на тих 20 депутатів, які не приходять на сесію, кажуть, що вони на зарплаті. Давайте розберемося про зарплату депутатів. Зарплату як депутати міської ради ніхто не отримує. Всі депутати на громадських засадах. Ті депутати, які ходять на сесію, можемо конкретно пройтись по фамілію, які там багато виступають з трибуни. Наприклад, Голуб депутат, який працює в КП «Сміла теплокомуненерго», в якого оклад по штатному розпису як кадровика 11500, плюс-мінус, не пам'ятаю. Додайте туди якісь премії, надбавки і так далі. Самі зрозумієте, яка зарплата у кадровика, увага, комунального підприємства. Може ли людина з бізнеса дозволити собі кадровика за 11 тисяч? Ні. Це називається «купили депутат, який ходить на сесію і розказує те, що потрібно владі». І так далі пішли. Тарнавський Юрій, який працює директором готельного комплексу комунального підприємства «Сміла». Підпорядкований? Підпорядкований. Візьмемо там банально останні кадрові зміни – це призначення начальника відділу освіти. Ця людина по сайту Смілянської міської ради – помічник депутата Ткаченко. Ольга Петрівна, яка є вчителькою в сьомій школі. Вона теж є вчителькою в сьомій школі. І тут вона стає різко виконувати обов'язки начальника управління. Нічого не просліджується. Така особа, як Зборівська Валентина Петрівна, яка спочатку працювала юристом в відділі культури, потім працювала начальником управління ЖКХ, опинившись якимось чином в кадровому резерві. Потім її звільнили за невідповідність займаної посади, через якийсь час її призначають радником міського голови з питань ЖКХ. Це маразм. Потім цю людину призначають виконуючим обов'язки економічного управління, управління економічного розвитку Сміли, ось недавно. Це як це називається? Це що, це такий широкопрофільний спеціаліст, який у всьому розуміється, який прийшов з технікуму, де працював викладачем? Отакий підхід у міського голови до формування команди. От таким чином скупляються депутати.
20 чоловік, яких всі звинувачують, таким шляхом купити не можна, тому що ніхто ні на що не претендує, в кожного є своя робота. Але придумали нову хімію. Ситуація далі з депутатами. От ці 20 людей, які є, як так звана більшість, яку там винувачують у всьому, ці люди не прив'язані ні посадами, ні підрядами, нічим. Тому на них впливу немає, і міський голова замість того, щоб намагатися почути думку депутатів, я вважаю, це досить не тупі люди, він намагається просто методом шантажу, а давайте відключимо депутатам воду на бізнесових об'єктах. Призначають Голубця Станіслава Вікторовича заступником директора водоканала, і він в той же день їде на якісь видумані планові роботи до таких депутатів, як Лихолай, Нікіченко, Хоменко, Трушкевич там, і так далі. Їде відключати виробничі, а бізнесові об'єкти від водопостачання під видом планових робіт. Як це називається? Тиск на депутата. Просто, елементарно. Тиск на депутата за те, що він не хоче приймати думку міського. Федоренко кричав про те, що Хоменко хоче там земельку собі, тому не ходить на сесію. То я ще раз поясню. Якщо хоч хтось знайде хоч кусочок, квадратний метр землі, яку взяв Хоменко за 4 роки свого депутатства, я визнаю це без питань публічно. Я ще раз поясню, людина, яка розказує про те, що я хочу якусь там земельку десь взяти, сама через 2 години на виконавчому комітеті на свою дружину оформлює ряд ТЕСів на РПЗ на мікрорайоні, це як мінімум некоректно. Тому я вважаю, що цей конфлікт не може вирішитися просто. Чи зверталась одна зі сторін правоохоронні органи із приводу тої сесії, яку не визнає міський голова? Регулярно ми звертаємося в правоохоронні органи разів, навірно, з 10-15 з приводу перешкоджання діяльності депутата. Нас визивали на допити з приводу тої сесії, яку ми провели. Тому що є кримінальна справа, яка заведена за невиплату медикам зарплати. Ті документи, які ми передали міському голові, їх чи вилучили, чи передали в правоохоронні органи, вони нас по цим документам допитували. Дипломатії не може бути, тому що ніхто не хоче спілкуватися. Ми намагалися неодноразово, я ще раз повторюся, і по одиному, і більшістю ходили. Людина не хоче спілкуватися. Ну, представте собі таку ситуацію, в якій у тебе на другому поверсі, по міського голови, стоїть там 100 медиків, які не отримали зарплати, при тому, що ви на пару там з секретарем своїм дорогоцінним взяли кредит у казначейській службі на 5 чимось мільйонів гривень, отримали зарплату всі, без виключення, виконавчий комітет і так далі, міський голова вносив декларацію 780 тисяч. На цей момент, коли є проблема з медиком, люди стоять в приймальні, стоїть 19 депутатів міської ради. Каже міський голова, я зайнятий, ми заходимо до нього, а в нього сидять трейдери. Трейдери – це ті люди, з якими вони домовляються, що будуть поставляти послуги з електропостачання на КП «Водгео». Це я веду до нинішніх призначень, зараз поясню. Розумію, да? Коли в тебе є проблема, яка не вирішується, ми вирішуємо питання з трейдерами. Не з «Обленерго», а з трейдером, приватним трейдером, який буде постачати електропостачання на комунальне підприємство. Який купляє і перепродує ту саму електроенергію. Все вірно. Ми заходимо до нього, у вас є це відео, де Нікіщенко Ольга Петровна з ним розмовляє з міським головою про те, що ми готові переголосувати іще раз такий же пакет рішень без проблем. Давайте зараз це зробимо. Він каже, через годину, є депутати, через годину давайте сесію, всі це бачили на камері. Ми через о 12 годині 19 депутатів стояли в нього під приймальню, він взяв і призначив сесію на наступний день. Для чого? Він хоче вирішити конфлікт. Він навіть не намагається його вирішувати. Він просто намагається методом пресування всіх неугод вирішити це питання. От все. І не це питання, а ті питання, які вони хочуть. А тим часом, поки це все накоплюється конфлікт, питання по проплаті деяких підрядів, я хочу всім вже нагадати, що підряди, всі підряди підписуються розпорядниками коштів, які підконтрольні міському голові. Всі платіжки по цим підрядам проходять через руки міського голови. Одні платяться, а інші не платяться. А потім спочатку є претензії, а потім різко хопа, і вони пропадають, ці претензії. І підряди йдуть. На даний момент, поки проблема існує тут, шумна, то проблема й отам. Тому що я хочу ж нагадати всім, що перед введенням обов'язкового конкурсу по Прозоро всіх підрядів, які проводилися по смілі, в останній день було підписано договорів на 5 мільйонів гривень.
з фізичною особою підприємцем на 5 мільйонів гривень. При тому, що якби ці кошти пішли через Прозоро, можна було б зекономити до півмільйона. Але такий начальник управління, як Гергель, якого вже немає, да? Ну, він живий, слава Богу, але немає на посаді, який попався з якимись там викраданнями насосів і попав по 130 статті через суд за п'янку за кермом службового автомобіля. Це команда міського голови. От ситуація, який підписав ці договори в останній день. Це, ну, скажімо, це вроді як і законно, але питання в тому, що послідовність дій показує те, що зацікавлені люди зовсім не у тому, щоб вирішувати якісь питання. Ті ж самі нові кадрові призначення, про які ви мене питаєте. Там, пан Смоліков, який приїхав ні відкуди, ніхто не знає, що це за людина, хто це такий. Він теж був і начальником управління ЖКХ, і першим заступником виконуючим обов'язки, і так далі. Після того, як контрольно-ревізійне управління написало, ну зараз це Південний офіс фінансових перевірок, про те, що це незаконно, він швиденько зібрав чемодан і переїжджає директором на КП «Сміла теплокомуненерго». А наш юрист, який навіть заперечення не подав в апеляційну інстанцію стосовно зарплати міського голови, з яким, до речі, пов'язують деякі юридичні компанії, які обслуговують зараз там КП «Сміла теплокомуненерго» і «Водгео», він зараз швиденько йде працювати директором «Водгео». І тут, коли медики стоять в приймальні, приїжджають трейдери по електроенергії, які сидять у міського голови, бо що не до медиків питання зараз з трейдерами треба вирішити і поставити директора. А винуваті в всьому депутати. Постійно винуваті у всьому депутати. Депутати розтягнули бюджет на свої округи. Ще раз хочу пояснити. Ну я не знаю, я читаю просто багато соціальних мереж, і я вважаю, що люди не до кінця розуміють, навіщо в принципі вибирають депутата. Є округ, який вибрав депутата. Цей депутат представляє громаду цього округу. Для чого? Щоб вирішувати питання округу. Він собирає проблематику і бореться за копійку з бюджету, даби вирішити питання на цьому округі. Він не впливає ні на підряди, він їх не підписує, не формує. Його задача просто вибити кошти на дану проблему. Все. Посприяти вирішенню. Так. Да. Ми обрані від округів, які складають місто Смілу. Зрозуміло, що ми хочемо щось робити на округах, тому що ми коли йшли на вибори, ми виборцям щось обіцяли. Ми поділили бюджет так на початку року, щоб всім на округи, хто собрав свою проблематику і був зацікавлений, отримав ресурси на вирішення даних питань. Не конкретно депутат отримав, а певні управління, відділи, які підпорядковані міському голові, який пише, наприклад, я стосовно мого округу Яблунівка, в якому я не живу, я там навчався просто колись. Я просто наведу простий приклад. Є славнозвісна дорога Кармелюка, вулиця внизу, як їхати на Березняки. Це кінець міста Сміли. Всі прекрасно знають, там маршрутчики в тому году бастували про те, що вони не будуть возити людей, тому що там неможливо проїхати, реально неможливо. Ця дорога потребує там декілька мільйонів. Виділили мільйон, домовились. Тільки сьогодні, може завтра, буде об'явлений тендер на дві черги, та й тому, що в тендері два куска дороги Кармелюка. Одна по верху, одна знизу. Футбольне поле. Міський голова, там, коли йшов у Верховну Раду, да, реєструвався, я знайшов його програму, в якій він розповідає про те, що треба будувати стадіони, розвивати спорт. Ми вирішили з депутатами на початку року, що будемо в кожній школі, де далеко, будувати футбольні поля з штучним покриттям, такі, як є на стадіоні тут і в першій школі. Міський голова бере і впирається, каже, це Хоменка стадіон. Ну, розумієте, рівень мислення цієї людини. Це Хоменка стадіон в Яблунівці, де не живуть ні родичі, ніхто. Роман Миколаївич, на сьогоднішній день порозуміння немає, є замкнене коло і... Попереду ще й в нас опалювальний сезон. Ситуація не тільки в медичній сфері з виплатою заробітної плати медикам загострюється, вона загострюється в усіх сферах. Люди навряд чи зможуть чекати до 25 жовтня, да, до перевиборів, але ж ми і не знаємо, скільки триватиме розслідування правоохоронними органами. Як далі бути? Зрозумійте мене правильно, я не правоохоронні органи. Все, що могли, ми звернулися, там є кримінальні справи, їх там просто тьма, там до десятка доходить. Порушених кримінальних справ з певних діянь. Говорити про те, що депутати злочинці, ну окей. Але кримінальні справи є в міського голови. І за які, ну, він буде змушений відповідати.
Тому коли це буде по часу, я ж не представник правоохоронних органів, я не знаю. Я можу робити тільки те, що в межах моєї компетенції як людини, як там депутата. Так, як депутата відстоює інтереси округу, інтереси міста в цілому. Ми готові були, такий варіант пропонували. Він не готовий розмовляти. Йому не цікава ця сесія. Йому цікаве 25 жовтня. Досидіти до виборів. Тому що всі питання, які вони починали, треба закінчити. Я ж навів декілька прикладів, з яких зрозуміло, що цікавить їх, ну, абсолютно не зарплата медичних працівників. Тому говорити про те, що ми якось на це впливаємо, ні, ми звертаємося регулярно в інстанції. Тому все, що від нас залежить, ми зробили. І ти там силовим методом щось робити, ну, всі бачили останній пікет медиків, на якому ми були присутні, коли поліція стояла там біля кабінету. Ну, людина, яка розказує про те, що коронавірус епідемія, сама виходить без маски. Про що розмовляти? Ну. Романе Бакалавичу, є міський голова, є протистоїть йому більшість депутатів. Ми маємо приклади в історії Сміли, знову ж таки, висловлення недовіри. Да, так... 24 голоси потрібно, щоб висловити недовіру. Тому розмовляти про недовіру можна, але вона визріє сама собою. Ніхто організовувати цей процес просто не зможе, тому що міський голова знову скаже, це Хоменко організовує моє зняття. Та на здоров'я, відповідай за те, що ти зробив. Не треба тут нічого розповідати про те, що хтось винен чи ні. Є правоохоронні органи, є кримінальні справи. Всі економічні злочини не мають сроку, ну, дії в часі. Тому всі питання в акті КРУ відображені там, за керівництвом або Цепка, або Федоренко. Це дві особи, які керували містом весь цей час. Говорити про те, що депутати там керували містом, та депутати не керують містом, депутати не впливають на розпорядників коштів, депутати не підписують документів. Всі документи проходять через руки міського голови або секретаря на той час, коли він виконував обов'язки міського голови. Все. Це люди, які відповідають своїми підписами за зазначені дії. Тому говорити про відповідальність депутатів, там у вас там колегіальна, так у нас відповідальність перед рішенням, які ми приймаємо. Все. В міського голови кінець до кінців передбачене законом право вето на рішення, в якому він повинен скористатися або не скористатися. Тому говорити про якісь там дії, які ми можемо вчинити, да не можемо нічого вчинити. Ми звертаємося, так як і всі, в правоохоронні органи і так далі. Давайте повернемося ще раз до ситуації, яка стосується виплати заробітної плати, та яка найгостріша на сьогоднішній день. Ми, як депутати міської ради, зробили все, що ми могли. Ми зібралися, кучу раз попросили поставити в порядок денний дані рішення. Останнього разу він навіть обіцяв це зробити, але ж ви самі бачили, як він цього не зробив просто. Ми вимушені були самі зробити ці рішення, попри колосальний спротив, тому що міською радою, а виконавчим комітетом я маю на увазі, ми не керуємо. Вони слухаються тих, хто платить їм заробітну платню. Це, ну, така ситуація. Ми це все зробили і передали. Все, що залежить від депутатів, прийняти рішення. Ми прийняли. Якщо вважає міський, що це незаконно, хай це все проведе. Він мався скористуватися правом вето. Він ним не скористувався. Значить, ці рішення по регламенту набирають чинність. Тому хай зареєструють і віднесуть рішення. І буде проплачена зарплата. Якби він дуже хотів виплатити зарплати медикам, а не там сохранити на посаді Федоренка і так далі, і свої там речі, які він зараз роблять, то він би це давно зробив. Але ж є куча моментів, в яких не зарплата медикам ціль його. Тому ситуацію маємо на сьогоднішній день, таку маємо.